Я вітаю вас в ефірі телеканалу Миколаєв. Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Сланов. І розпочинаємо з найголовнішого. Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається неспокійною. Протягом минулої доби найбільші сутички відбувалися на Луганському напрямку в Попаянському районі. Про це під час брифінгу в антикризовому центрі розповів речник адміністрації президента з питань антитерористичної операції Андрій Лисенко. В темну пору доби ворог неодноразово порушив режим тиші, активно застосовуючи і міномети, і бронетехніку. Окрім цього, противник відкривав вогонь у станиці Луганській, а також здійснив ще два мінометні обстріли у Кримському та Новоташківському. Між 6 та 16 годинами на передовій було абсолютно спокійно. Всього минулої доби на Луганському напрямку було зафіксовано 13 ворожих обстрілів, з них 4 мінометних. Донецький напрямок. Доба розпочалася потужними обстрілами з важкого озброєння, які окупанти організували на ділянці фронту Авдіївка-Красногорівка. Зокрема, протягом 2,5 годин по Авдіївській промзоні було випущено 20 мін та понад 80 артилерійських снарядів. Працювали 120-мм міномети, а також гаубиці противника калібром 122 та 152 мм. Із нагоди Дня високомобільних військ 45 десантників отримали медалі за оборону Донецького аеропорту. Ініціаторами заходу виступили самі військові. На урочистості запросили вояків 79-ї десантно-штурмової бригади, які боронили Донецький аеропорт. Серед запрошених увагу одразу привертає молоде подружжя. Усміхнені чоловік та дружина тримають на руках маленького сина. На розмову погоджуються охочі. Георгій Громов – уродженець Херсона. До армії потрапив у 13-му році за контрактом. Вирішив спробувати воєнне життя. Так опинився у нашому місті. Тут зустрів Олександру. Вирішили побратись. Це весілля виявилось не таким, як вони собі уявляли. А то почалось в день нашої свадьби. Так вийшло, що іменно в день нашої свадьби мого мужа забрали в честь. 1 марта у нас була свадьба. Я на свадьбі нашій посидів 3 години і уїхав. Да, в костюмі свадебном, красивий, нарядний. 2 роки вже він на фронті. І я горжуся дуже сильно своїм мужем. Як говорять Георгій та Олександр, все їхнє подружнє життя – це війна. Сподіваються, що маленький Єгор, не дивлячись ні на що, буде щасливим, а його батько чекає на Дембель. А на початку урочистостей хвилиною мовчання вшанували загиблих в зоні АТО. Під звуки пісні «Пливе кача» пронесли квіти, які покладуть до пам'ятного знаку біля розташування 79-ї бригади. Родичі загиблих у Донецькому аеропорту перші отримали медалі за оборону цього об'єкту. А далі за нагородами піднімалися ті, хто вижив у пекельному аеропорту. Серед них і ініціатор створення такої нагороди Микола Магомед. После демобилизации я, когда общаюсь со своими побратимами, своими солдатами, узнал, что абсолютное большинство никак не награждено ничем. Из тех, даже из тех, из киборгов, из тех, кто был в аэропорту, ноль. И мы стали узнавать, как это делается на нашем солдатском уровне. Склали попередні списки, звернулись по допомогу до влади. Голова облради Вікторія Москаленко ініціативу підтримала. Микола Магомед, який започаткував цей процес в нашій області, прийшов до мене з такою пропозицією, що необхідно підтримати хлопців, які на державою, на жаль, на той час не були якимось чином подякувані. І сьогодні церемонія нагородження відбулась вперше. Якщо говорити про сьогоднішній церемонії награждення, то ви знаєте, іноді награда знаходить героя, іноді по якійсь причині награди героя не знаходять. Тем не менее, я считаю, что любой боец, который провел хотя бы один день в том аду, который назывался «Защита Донецкого аэропорта», достоин самой высокой награды. На сьогодні триває робота з опрацювання даних для наступних списків. Якщо цього разу нагороди отримали бійці 2-го батальйону 79-ки, то тепер до нагородження слід готуватися воякам з 1-го. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Восьмеро офіцерів резерву повернулися додому з Естонії, а з місяць тому вони отримали повторну повістку з військкоматів, але цього разу їх відправили не до зони антитерористичної операції. Протягом 10 днів військові вдосконалювали знання англійської мови. Пропонуємо до вашої уваги матеріал наших колег з військового телебачення України. Підготовка українських резервістів розширює географію та можливості. От вони. Ці восьмеро офіцерів резерву замість зборів на полігоні відвідали мовний тренінг в Естонії. Дані офіцери-резервісти перебували з 18 липня по 29 липня цього місяця на курсах з поглибленої вивчення англійської мови. Усі вони відслужили належне в зоні АТО, а після демобілізації були зараховані до резерву. І ось знову отримали мобілізаційні приписи. Особливо моя родина була дуже здивована, вона трошки перелякалась, коли отримав мобілізаційне предписання. Так що це був, як би так мовити, деякий сюрприз для мене. Ініціатива якби була від Генерального штабу, телеграми були розпущені на місця в бригади. І бригади вже дали інформацію про тих людей, яких вони могли б делегувати на ці курси. У Таллінні українські резервісти вдосконалювали свої знання англійської у спілкуванні з колегами з багатьох країн. І не лише в робочий час. У нас був така дія, як speaking club. Тобто ми ввечері всі збиралися і спілкувалися на різноманітні теми. Я дуже поліпшив свою англійську мову. І що найцікаве, що це більше була військова англійська мова. Ознайомилися з їхньою системою побудови резерву, військового резерву. В принципі, нам є, нашій державі є що у них перейняти, подивитися для того, щоб залучити і за такою моделлю будувати наш резерв. У Генштабі планують розширити практику таких відряджень і залучати до них дедалі більше офіцерів резерву. Олександр Візгін, Володимир Стройков, військове телебачення. Представники Всеукраїнського центру People's Project привітали військових із Днем високомобільних десантних військ. Відповідне відео вони оприлюднили в мережі інтернет. У ролику автори спробували показати всю складність роботи десантників, стрибки з парашутом, стрільба з різних видів зброї та пішеподолання перешкод. Зйомки проводилися лише під час навчань на різних полігонах країни, проте навіть без ворожих артобстрілів, стверджують користувачі YouTube у коментарях, стає страшнувато. Серед зйомок різних десантних формувань країни у ролику демонструють і стрибки 79-ї десантно-штурмової бригади на Широколанівському полігоні. Нагадаємо, що навесні цього року там відбулося найбільше масове десантування. Із парашутом стрибали одразу понад 5000 військових. До речі, аби надати більшої драматичності ролику, автори в якості музичного супроводу обрали пісню українського гурту «Тартак» «Ніхто крім нас». До привітань десантників приєднується і колектив нашої телерадіокомпанії. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до менш приємних новин. Микола Романчук все-таки постане перед судом. Генпрокуратура України рапортує про завершення розслідування справи колишнього першого заступника голови Миколаївської облдержадміністрації. Підозрюваному загрожує від 8 до 12 років тюремного ув'язнення. За повідомленням прес-служби, військова прокуратура Південного регіону менше ніж за 2 місяці завершила досудове розслідування кримінального провадження справи Героя України Миколи Романчука. Він підозрюється у хабарництві за статтею 368, частина 4 Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або удержання неправомірної вигоди посадовою особою. За словами заступника військового прокурора Південного регіону, об'єм справи складає 6 томів, 12 годин відеоматеріалів та 20 годин аудіозаписів. Органам досудебного розслідування зібрано достатньо доказательства для составления обвинительного акта и направления уголовного производства в суд. Это и материалы проведения негласных следственных разыскных действий, это и документы, это и допросы свидетелей. Поэтому этого объема будет достаточно для того, чтобы провести судебное разбирательство. Нагадаємо, 3 червня правоохоронці затримали Миколу Романчука та 3 його помічників під час отримання хабара у розмірі 90 тисяч доларів. Чиновники вимагали гроші від миколаївського підприємця за допомогу у оформленні паперів на видобуток корисних копалин на території Новомиколаївського родовища вапняку. При обшуку будинку Миколи Романчука були вилучені валізи з сотнями тисяч доларів, ювелірні вироби.
А в тунелях під будинком – золоті злитки, старовинні ікони, антикваріат, чорна бухгалтерія тощо. Повний обсяг вилученого розмістився на 9 сторінках справи «Героя України». Приморський районний суд Одеси 8 червня заарештував Миколу Романчука на 2 місяці. Вже через 2 тижні він вийшов зі слідчого ізолятора під заставу у 5,5 мільйонів гривень. На даний час колишній перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації разом з 4 своїми адвокатами ознайомлюється з матеріалами справи. За санкціями статті, яку інкримінують Романчуку, йому загрожує позбавлення волі строком від 8 до 12 років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати державні посади строком на 3 роки. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Керівництво прокуратури Миколаївської області контролюватиме розслідування справи про порушення ветеринарних правил під час спалаху африканської чуми в Новій Одесі. Доручила це досвідченим слідчим поліції. Про це повідомив заступник прокурора Миколаївської області Степан Божило. Кримінальне провадження розслідується за статтею «Порушення ветеринарних правил», що спричинило розповсюдження епізоотії та інші тяжкі наслідки. В рамках цього кримінального провадження прокуратура області і інші також правоохоронні органи співпрацюють з депутатським корпусом Одеської районної ради і також інших профільних комітетів, а також контролюючих органів. У зв'язку з набуттям такого широкого суспільного резонансу в цьому провадженні, прокуратура області буде вживатися заходи щодо повідомлення в подальшому громадськість про прийняті заходи і буде вжити заходів до проведення судового розслідування в цьому провадженні максимально стислих термінів. Нагадаємо, що депутати профільної комісії Новоодеської райради звинуватили керівництво району та санепідслужбу у замовчуванні ситуації з африканською чумою. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску дієвий спосіб боротися з неймовірною спекою винайшли в Черкасах. Для цього вони змайстрували унікальну конструкцію, яка допомагає уникати перегріву від високих температур. Попрацювали над ноу-хау рятувальники. Вони приєднали до воріт пожежні гідранти. Вода під тиском безперервно розпилюється і утворює хмару з дрібних крапель. Включають конструкцію у найгарячіші дні. Працює вона в центрі Черкас, проте конструкція мобільна, тому її можна встановити у будь-якій іншій частині міста. Вуличний душ, водяну арку раніше встановили і у Каховці Херсонської області. Ініціатором і реалізатором ідеї там виступила мерія. Це була остання інформація на цю годину, тож я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення робочого дня. На все добре.